На запитання, як пройти до Удаю, більшість прилучан відповість – по базарній гірці вниз, маючи на увазі річку. Інша частина городян сміливо вкаже на адресу Центру творчості дітей та юнацтва, де розташувалась циркова студія під назвою «Удай». Тут ось уже протягом 2 місяців маленькі прилуцькі таланти відкривають для себе мистецтво, про яке раніше навіть і мріяти не могли. Новим гуртком керує професійний артист цирку жонглер Анатолій Клементь. Має близько 70 вихованців віком від 5 до 19 років. Дітлахи вивчають основи акробатики, жонглювання, еквілібристики. Одним словом, весело і з користю проводять свій вільний час. Вони ще не знають, ким вони хочуть. Вони поки кувиркаються, але не знають, що є ще інші жанри. Всім цим можна буде у нас займатися. Буквально всім. Поки воздух, я не знаю, ще рановато. И пока негде его вешать. А все, что можно делать на полу, все будем это делать. 2 моноцикла все не смогут. Но желающие, кто попробует и получится, будет ездить. Жонглировать будем. Есть тарелочки, есть обручи у нас, хула-хуп в цирке называется. Вот. Есть у нас катушки, на которых уже можно будет пробовать стоять. Разом с першими несміливими кроками юних студійців стає на ноги колись відомий в області та Радянському Союзі наш прилуцький цирк «Удай». Він зародився на теренах будинку культури заводу «Будмаш» у далекому 1976 році. І хоча проіснував недовго, випустив чимало циркових знаменитостей. Серед них артист цирку «Дюсолей», один з кращих жонглерів світу, наш земляк, прилучанин Віктор Кі. Меня привел цирк тот факт, что в моем городе в Прилуках была такая студия «Удай». И мой брат забрал меня из детского садика через забор, когда мне было 5 лет, повел туда, говорит, посмотри, что это такое. И я единственный момент помню в то время, когда мне было 5-6 лет, я захожу в этот зал, в Страймаше тогда, Страймаш был, и тоже точно такие же зеленые были покрашенные стены. Было много детей, тренировались, делали кувырочки какие-то. Тренер меня позвал. Этот день я помню очень прекрасно. После этого я никогда не смотрел назад. Я всегда смотрел, что я хочу вперед, именно как артист и следовать моей карьере артистической. Саме Віктору Кі належить ідея відродити студію «Удай» у Прилуках. Таким чином дати прилуцьким дітлахам шанс доторкнутися до притаманної лише цирковому світу магії. Разом з тим відкрити приховані таланти. Ми тут як ниточка для цих дітей. Якщо у нього є талант, ми можемо це помітити. Якщо не буде такої студії, ми цей талант не помітимо. То навіть батьки його можуть помітити, а тим більше вже дитина. Потому что он все хочет попробовать. Поэтому это будет сразу видно индивидуально. Я бы хотел видеть таких детей. Было бы здорово. Благодійний фонд «Віктор Кі Фундейшн» забезпечив студію усім необхідним реквізитом. Завдяки сприянню цього ж фонду заняття студійців безкоштовні. В оновленому «Удаї» Віктор Кі сподівається віднайти і запалити нові зірочки. Якщо я бачу якогось дуже талантливого дитину, і ми можемо его выдвинуть куда-то на фестиваль какой-то детский за рубежом. Или у нас в Киеве, или в России, не знаю. Этот фестиваль он может преподнести и показать другим продюсерам этого ребенка. Потому что таланты должны иметь поддержку. Шалений гастрольний графік наразі не дозволяє Віктору Кі приїхати до Прилук. Обіцяє, оцінить здобутки юних удайчан вже цієї весни. Наразі студією опікується мама світової знаменитості та його колеги по старому Удаю. Серед останніх – Ірина Касатова. Жінка відвідувала студію у 1983-87 роках. Була гімнасткою. Ірина пригадує численні гастролі та концерти. Говорить, роки, пов'язані зі студією, були одними з найщасливіших. У нас була достатньо активна циркова діяльність. Тобто ми не тільки займалися в студії, але і виступали з концертами, об'їздили всю Чернігівську область, виступали і в Харкові, і в Чернігові. Тобто я вважаю, що в ті часи, в 80-ті роки, достатньо активну таку творчу кар'єру була навіть у самих маленьких воспитанників циркової студії. Не на жарт захопившись новою для себе справою, юні прилучани стараються проявити себе якнайкраще. Кожен в душі воліє стати справжньою зіркою, такою, як їх новий кумир Віктор Кі. Батьки цьому тільки радіють. Я сюди привела свого внука. Він представляє себе в ролі
клоуна. Клоун должен уметь все, он должен заменить любого артиста, как говорится. И потому это трудный жанр, хотя считается, ну что там такое, да? Клоун там побрыгал, побегал, там поразвлекал и все. Но он должен уметь и жонглировать, он должен уметь и акробатические номера давать. Багато вправ нових показали, як їх правильно виконувати. Так, значить, всі кувиркаються, стрибають, але тут розказали вчитель на своєму місці, як це все правильно робити. Звісно, перший урок, я думаю, це ще так. Перші шаги, а вже далі побачимо, сподобається, не сподобається. Дивлячись, як легко та вправно працює артист цирку на арені, здається, що все простіше простого. Вже з перших репетицій новоспечені студійці переконались – цирк – це тяжка і кропітка праця, маленька перемога над собою щодня. Вихованці Удаю щиро вірять. Вони обов'язково порадують своїми досягненнями прилучан. Та перш за все, здивують людей, які в них вірять.